Вони обіцяли безпеку та комфорт, а замість цього роками крадуть ваші гроші та здоров'я. Досить. Настав час розумних обігрівачів. Відтепер немає нічого легшого, ніж створити свій клімат в оселі. Достатньо просто виставити температуру. Жоден кіловат не буде витрачено вхолосту. Опалення автоматично вмикається за потребою. Покінчено з пересушним повітрям та опіками. Поверхня радіатора ніколи не перегріється. Електрорадіатори ЕРА. Безпечно. Розумне тепло в вашій оселі.